Активний відпочинок. Ти дізнаєшся про активний відпочинок, види спорту, які можна використовувати для відпочинку, правила безпечної поведінки в басейні та на льоду, невідкладну допомогу при спортивних травмах. Відпочивати необхідно. Відпочинок повинен бути регулярний щовечора, у вихідні, на канікулах кожного року. Найкорисніший активний і різноманітний відпочинок. Як набратися сил для успішного навчання? У наш час можливі різні варіанти відпочинку. У теплу пору року це захоплюючі туристичні походи з батьками в гори, відпочинок біля моря чи річки, подорож на велосипедах, катання на роликах. Узимку можна покататися на лижах, санчатах чи ковзанах, пограти у дворі в хокей або погратися в сніжки. Рибальство, рухливі ігри, плавання в басейні, танці, заняття спортом хороший активний відпочинок у будь-яку пору року. Багато підлітків відвідують спортивні секції. Ці заняття допомагають виховати волю, наполегливість, віру у власні сили. Ці якості необхідні всім. Крім того, заняття спортом учать умінню берегти та цінувати час. Існує багато видів спорту. Спорт це наполеглива праця і певний ризик, але не всі види спорту можна використовувати для відпочинку. Легку атлетику називають королевою спорту. Це дуже красиві та захоплюючі види спорту: біг, стрибки, спортивна ходьба тощо. Найкраще для відпочинку прогулянки швидкою ходою і пробіжки на свіжому повітрі. Розрізняють літні та зимові види спорту у закритих приміщеннях і на свіжому повітрі, індивідуальні та командні. Також дуже популярними є спортивні ігри: футбол, волейбол, баскетбол, велосипедні прогулянки всією сім'єю чи з друзями добре впливають на дихання, серце і судини, м'язи, зміцнюють здоров'я. У більших компаніях цікаво пограти у волейбол. Командну гру з м'ячем через сітку. У командну можна закликати друзів, стати в кола та перекидати м'яча один одному. У бадмінтон грають у двох воланчиком і ракетками. Ця гра розвиває точність рухів та швидкість реакції. В Україні дуже популярний футбол. Ця гра розвиває швидкість, витривалість, точність і спритність. Коли водні процедури на користь. Улітку добре відпочивати на природі, особливо біля води, плавання, водне поле розвивають спритність та витривалість, зміцнюють і загартовують організм. Але слід пам'ятати, що купатися і плавати можна тільки в призначених для цього місцях, займатися плаванням корисно і взимку, відвідуючи басейн. У басейн можна записатися тільки з дозволу лікаря. Відвідувати заняття слід регулярно. Плавання буде корисним, якщо пам'ятатимеш про правила безпечної поведінки в басейні. Попередження травмування. Під час рухливих ігор занять фізичною культурою та спортом можна травмуватися. Якщо так трапилося, відразу звернися по допомогу до дорослих, щоб уникнути ускладнень. Якщо травмувався ти або однокласник під час перебування в школі, обов'язково повідом про це вчителя. Такі види спорту, як гірський велосипед, серфінг, скелелазіння, парашютний спорт, сноубордінг, потребують спеціальної підготовки та використання захисних засобів: на рукавників, наколінників, шоломів, спеціального знаряддя та фізичної підготовки. Займатися ними можна після 14 років та під контролем досвідчених тренерів. Одяг та взуття для активного відпочинку добирають відповідно до погоди і так, щоб не заважали рухатися. Тобі має бути зручно, не тісно, не жарко, не холодно. Якщо ти кататимешся на роликах і роликових дошках, слід подбати про засоби безпеки, тому що ніхто не убезпечений від падінь, ударів і травм різної тяжкості, особливо коли тільки вчишся кататися. Як відпочивати взимку? Зимовий відпочинок може бути захоплюючим і різноманітним. Сімейні пробіжки в парку чи лісі на лижах, гра у сніжки, перегони на санчатах, катання на ковзанах з друзями під цікаву музику, створять хороший настрій та, безперечно, покращать здоров'я. Обирай для спуску на санчатах некруті безпечні схили, обов'язково подалі від проїзної частини доріг. Будь обережним і на льоду, катайся на залитих катках, а не на річці чи озері. Ходіння чи катання на підталому чи тонкому льоду може призвести до біди, коли сталося так, що ти вже на льоду іди обережно, перевіряючи перед собою лід, пересувайся дрібним кроком, не відриваючи підошви від льоду. Якщо лід почав тріщати під тобою, обережно лягай на лід та повзи по своїх слідах до берега. Якщо ж ти все ж провалився під лід, не борсайся, тримай голову над поверхнею води, не панікуй, клич на допомогу. Широко розведи руки, заповзай на лід або накочуйся на край льоду спиною, вибирайся в той бік, звідки ти прийшов. Закинь на лід ногу, відкотись від ополонки, проповзи 3-4 метри по своїх слідах, біжи до людей. Якщо під лід провалилася людина, поклич дорослих, що знаходяться поблизу, не підходь занадто близько до небезпечної зони, можна провалитися самому. З безпечного місця намагайся допомогти будь-якими підручними засобами. Протягни довгу палицю або гілку. Кинь, ремінь від сумки чи шарф.